Всім привіт! Мене звати Інна Мірошниченко, я адвокат, я перебуваю в декретній відпустці і зараз готуюся до своєї другої декретної відпустки. Ми разом із пологовим будинком Лелеке вирішили відповісти на ваші основні запитання, що стосуються правових аспектів декретної відпустки. По-перше, хочу пояснити, що таке декретна відпустка, тому що законодавство такого терміну не містить. Це відпустка у зв'язку із вагітністю та пологами, яка розпочинається при настанні 30-го тижня вагітності, тобто з 31-го тижня. І триває, ми зрозуміли, 70 днів до пологів, та потім надається 56 днів після пологів. По закінченні цієї відпустки, яка надається на підставі лікарняного листка, жінка може піти у відпустку по догляду за дитиною до досягнення нею 3 років. Вона може використати її повністю або частково, чи не використовувати взагалі, все залежить від її бажання. А ці дві відпустки ми об'єднуємо поняття декретної відпустки. І зараз я розкажу, відповім на ваші основні запитання, які стосуються юридичного регулювання декретної відпустки. Запитання перше. Чи можуть звільнити під час декретної відпустки? Відповідь – ні, не можуть. З того моменту, коли ви на 31-му тижні вагітності пішли у відпустку, роботодавець зобов'язаний зберігати за вами робоче місце і зберігати заробітну плату. Навіть у тому випадку, якщо підприємство, на якому ви працюєте, ліквідується, роботодавець спочатку зобов'язаний знайти вам аналогічну посаду, причому законодавство не визначає, яку саме посаду. Це може бути схожий функціонал і така сама заробітна плата, не визначає, де він буде її шукати, яким чином, чи то на пошукових сайтах з пошуку роботи, чи по своїх знайомих, чи влаштує вас на роботу у своєму іншому підприємстві. Байдуже, головне, що перед тим, як він подає документи на ліквідацію, ви, як жінка, що перебуває у декретній відпустці і має дитину до 3 років, були працевлаштовані. Тому ми розуміємо, що навіть якщо роботодавець каже, що протягом того часу, коли перебувати в декретній відпустці, виникли підстави, які змушують його вас звільнити, він є порушником закону. Запитання друге. Чи можуть не прийняти жінку після декретної відпустки на роботу? Відповідь. Аналогічно першому запитанню, не може не прийняти, тому що протягом того часу, коли ви перебуваєте у декретній відпустці, за вами зберігається ваше робоче місце. Тобто в день, коли ви вирішили вийти на роботу, чи то після спливу 3 років або раніше, якщо ви вирішили перервати цю відпустку, ви виходите на роботу і маєте той самий посадовий оклад і ту саму посаду, яку ви мали, коли ви виходили на 31-му тижні вагітності. Навіть якщо допустити, що протягом того строку, коли ви перебували у відпустці, роботодавець на вашу посаду найняв іншого працівника, який сподобався йому більше, він все одно має або перевести того працівника, або його звільнити, тому що його робота є тимчасовою. Він замінював вас протягом вашої декретної відпустки. Якщо вам кажуть, що вибачте, але ми знайшли іншого, хто є кращим, це так само є порушенням закону. Ви маєте повне право повернутися на роботу, а роботодавець вже має вирішувати свої правовідносини із тим працівником, який сподобався йому більше. Чи то нову штатну одиницю вводити, чи переводити його на іншу роботу, це вже не ваш клопіт. Запитання третє. Чи можуть протягом декретної відпустки жінку перевести на іншу посаду? Відповідь може, але лише за вашої згоди. Тобто, якщо ви перебуваєте у декретній відпустці, роботодавець вам пропонує перевестися на іншу посаду, і вам ця посада подобається, тому що вам подобається новий керівник, або там є більша заробітна плата, або ви погоджуєтесь на іншу заробітну плату, іншу умову праці, за вашою обопільною згодою ви можете бути переведеною на іншу посаду. Якщо ви не бажаєте, без вашої згоди ніхто протягом цих 3 років не може перевести вас на іншу роботу. Тому що, нагадаю, протягом декретної відпустки за вами зберігається ваше робоче місце. Питання, які дуже часто ставлять, що робити, якщо просять написати заяву про звільнення. Ви маєте розуміти, що роботодавець, який просить вас написати заяву про звільнення, знає, що він не може вас звільнити, але він хоче, щоб ви написали цю заяву самостійно, тобто за власним бажанням звільнилися з робочого місця. Він хоче порушити ваші гарантії жінки, яка перебуває в декретній відпустці. Тому ви маєте повне право відмовитись від цього, не писати таку заяву і вийти на роботу після спливу 3 років вашої декретної відпустки. Наступного дня, ось ви пішли, наприклад, до там 31 грудня, 1 січня, тобто 2 січня, тому що перший вихідний, ви виходите на роботу,
І забувайте про те, що вас просили писати заяву про звільнення. Можете працювати, як і працювали раніше. Зрозуміло, що з моральної точки зору інколи краще розпрощатися із таким роботодавцем, який не хоче з вами співпрацювати. Але протягом декретної відпустки цього краще не робити, тому що протягом цього часу на вас нараховується стаж, який є необхідним для виходу на пенсію, за вами зберігається робоче місце і заробітня плата. Тому вже після виходу з декретної відпустки ви можете вирішувати із роботодавцем будь-які запитання. Протягом цього часу не пишіть жодних заяв, якщо не хочете, щоб ваші права були порушені. Наступне запитання – коли виходити на роботу з декретної відпустки? Як я казала на самому початку, декретна відпустка, вона триває 70 днів до пологів, 56 днів після пологів і 3 роки до досягнення дитини, 3-річного року, ви можете взяти ще одну відпустку. Ви можете використати її повністю і вийти, ось виповнилось дитині 3 роки, і в перший день після дня народження ви виходите на роботу. Ви так само можете вийти на роботу раніше, і для цього не треба згоди роботодавця. Ви просто його повідомляєте в письмовій, наприклад, формі, бо усні, байдуже, закон не визначає, що ви плануєте вийти на роботу з понеділка, тому що ви вже маєте сили, і роботодавець зобов'язаний влаштувати вам робоче місце і прийняти вас на роботу. Зрозуміло, що для того, щоб технічно це було зроблено добре, краще попередити завчасно, наприклад, за місяць, погодити з роботодавцем, що ви бажаєте вийти на роботу, для того, щоб все було готове до цього часу. Ви самостійно вирішуєте, яким чином використовувати свій час, який ви взяли до досягнення дитиною 3 років. Так само, якщо ви, наприклад, вийшли на роботу, попрацювали декілька місяців, ви зрозуміли, що це для вас заважко, дитина не може знайти спільну мову із нянею або в дитячому садочку, ви можете знову піти у декретну відпустку до досягнення дитиною 3-річного віку, не питаючи згоди роботодавця. Це ваше право, яким ви вільно користуєтеся протягом цих 3 років. Наступне запитання я зачитаю. Перебуваю в декретній відпустці по догляду за дитиною до 6 років. Виходжу в другий декрет. Чи можна оплатити податок в пенсійний фонд, податок за періоди з 3 по 6 років декретної відпустки для того, щоб був безперервний стаж? Відповісти на це питання точно можна тільки після того, як задам додаткові питання автору. Однак, як я розумію, дитині вже більше ніж 3 роки і за медичними показаннями необхідно її постійно доглядати її вдома, і задля цього роботодавець надав, тому що він не може вчинити інакше, неоплачувану відпустку до досягнення дитиною 6-річного віку. Ми всі розуміємо, що 3 роки, які надаються, перші 3 роки, вони із збереженням заробітної плати, і це йде у трудовий стаж, який необхідний для виходу на пенсію, з 3 до 6 років, якщо жінка має потребу доглядати за дитиною, така відпустка надається роботодавцем, однак без збереження заробітної плати. Відповідно, він не нараховує налоги, відповідно, він не нараховує податки за таку працюючу жінку, і це впливає на трудовий стаж, тому що він не зараховується. В такому разі, якщо ви вдруге вагітні, я пропоную вчинити наступним чином, обрати один з двох варіантів. Перший варіант – це перервати ту відпустку по догляду за дитиною до 6 років і одночасно оформити другу відпустку по догляду за дитиною вже другою дитиною. Тобто ви скористуєтесь своїм правом скоротити відпустку по першій дитині і підете у декрет за другою дитиною. До 3 років вашою другою дитини ви маєте всі гарантії, які мали з першою дитиною. Тобто збереження робочого місця, збереження заробітної плати і зарахування до стажу, необхідного для виходу на пенсію. Другий варіант, якщо цей якимось чином не підходить, це зареєструватися як фізична особа-підприємець і сплачувати відповідні внески, єдиний соціальний внесок. Це так само буде зараховуватися до стажу, необхідного для виходу на пенсію. На жаль, законодавство не передбачає можливості сплати наперед певних платежів в пенсійний фонд. В нашій країні це ще не розвинуто, тому обирайте один з двох варіантів. Вони обидва вам підходять, але мені здається, що перший є кращим, тому що при цьому ви не маєте сплачувати жодних внесків, за вас це буде робити роботодавець. Питання, чи може роботодавець змінити посаду під час перебування жінки в декретній відпустці? Відповідь – ні, не може. За жінкою, яка пішла в декрет, зберігається робоче місце
тобто посада і посадовий оклад, і роботодавець без згоди жінки нічого зробити не може. Якщо він вам запропонує і вас влаштують ті умови, на які вас хочуть перевести чи змінити посаду, наприклад, це підвищення, ви можете погодитися. Якщо вас щось не влаштовує, ви відмовляєтеся і після спливу декретної відпустки виходите на ту посаду, з якої ви йшли у таку декретну відпустку. Запитання, чи може жінка піти у декретну відпустку до 30-го тижня вагітності? Відповідь – ні, тому що це автоматична відпустка, яка надається на підставі медичного висновку, тобто лікарняного. Якщо є потреба за станом здоров'я, наприклад, лягти на певні процедури в лікарню до 30 тижнів вагітності, ви маєте, звісно, на це право, однак це буде не відпустка в зв'язку з пологами, це буде звичайна тимчасова непрацездатність, і відсутність вас на роботі буде підтверджуватись лікарняним висновком. Після цього, наприклад, якщо ви навіть ще не виходили з лікарні, однак вже наступив перший день 31-го тижня вагітності, ви автоматично ідете у відпустку у зв'язку із вагітністю та пологами. Не зовсім автоматично, ви маєте отримати лікарняний, віднести його на роботу, однак це настає незалежно від вашого стану здоров'я. Якщо вагітність розвивається, ви у таку відпустку йдете. За власним бажанням іти у відпустку раніше, на жаль, ви не можете. Ви можете піти у будь-яку іншу відпустку, наприклад, неоплачувану, чи використати відпустку щорічну основну, або там додаткову, якщо у вас є. Однак все це може бути виключно за згодою роботодавця. Якщо такої згоди немає, ви зобов'язані почекати 30 тижнів вагітності. Запитання про заробітну плату. Чи можуть змінити оклад під час перебування жінки у декреті? Відповідь така – можуть, однак виключно в тому випадку, якщо цей оклад збільшується. Змінити його в сторону зменшення роботодавець не може, тому що це буде порушенням ваших трудових гарантій. Коли ви йдете у відпустку, з вами зберігається ваш оклад. Якщо якимось чином він вирішив вас трошки підбадьорити та додати щось до вашого посадового окладу, звісно, це він робити може. Однак зменшувати його не може, це є порушенням ваших трудових прав. Тому запам'ятайте, якщо ви отримали листа, що там через 2 місяці буде зменшено ваш посадовий оклад, ви можете оскаржити такий лист судді, тому що це є неправомірним. Запитання, які правові нюанси декретної відпустки у приватних закладах? Автор працює у приватній школі. Законодавство не розрізняє приватні та державні заклади. Трудові гарантії, вони розповсюджуються на будь-яку вагітну жінку. Тому незалежно, де ви працюєте, в державній школі, чи в приватній школі, чи не в школі взагалі, ви маєте ті самі права та обов'язки. Тобто право при настанні 30 тижнів оформити декретну відпустку, право перебувати у відпустці по догляду за дитиною до досягнення неї 3 років, вийти раніше, право бути спокійною, що вас не звільнять, не зменшать посадовий оклад, не переведуть на іншу посаду. І все інше, що я казала у попередніх запитаннях. Наступне запитання. Чи можуть влаштувати на державну посаду жінку, яка перебуває на 8-му місяці вагітності? Відповідь така. Влаштувати дійсно можуть, тому що це ваше право не використати відпустку в зв'язку з вагітністю та пологами і працювати хоч до останнього дня вашої вагітності. Якщо ви цим правом не скористалися, тобто ви продовжуєте працювати, інший роботодавець так само може прийняти вас на роботу. Або, наприклад, якщо ви не працювали до цього часу і ось на 8-му місяці вагітності ви вирішили працевлаштуватися і знайшли роботодавця, який погоджується вас прийняти, ви можете пристати до роботи. Однак, якщо ви вже оформили лікарняний і пішли у відпустку, то в такій відпустці переоформлювати трудові відносини технічно неможливо. Ви повинні вийти на роботу на 1-му місяці, звільнитися звідти і оформитися в 2-му місяці. А там же ви вирішуєте з новим роботодавцем, чи ви йдете у відпустку, наприклад, хоч наступного дня, чи ви працюєте до пологів. Це вже все вирішується в приватному порядку із роботодавцем. Але технічно у вас таке право дійсно є. Запитання, чи можуть звільнити з державної служби жінку, яка перебуває в декретній відпустці. Так само, як я казала, 2 питання раніше, законодавство не
розділяє державну службу від працевлаштування в приватному секторі. Будь-яка жінка, яка є вагітною, має однакові гарантії, незалежно від свого місця роботи. Тому, якщо ви працюєте на державній службі, ви пішли у відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами, або вже доглядаєте дитину до досягнення неї 3 років, ви знаєте, що вас не можуть звільнити навіть в тому випадку, якщо ваше підприємство ліквідується. Роботодавець спочатку повинен перевести вас на іншу посаду в державному секторі або аналогічну, яку ви погодитесь, навіть якщо це приватний сектор. І лише після цього він може закінчити процедуру ліквідації підприємства. Питання, яке хвилює всіх домогосподарок, які не працюють. Чи передбачає держава якісь гарантії та виплати для жінок, які не працевлаштовані? Так, дійсно передбачає. Звісно, ця сума є значно меншою, аніж та, яка б у вас була, навіть якщо б ви працювали на мінімальну заробітну плату, але таке право у вас є. Ви звертаєтесь до фонду соціального захисту з питань тимчасової непрацездатності, надаєте лікарняний, який ви отримуєте в жіночій консультації, заповнюєте заяву та, можливо, надаєте певні інші документи, які від вас вимагатиме дана посадова особа. Тим не менш, таке право у вас є, ви отримаєте невеличку суму, розрахувати її можете або самостійно за формулою, або вже краще звернутися все ж таки до фахівця, тобто представника цього фонду, це є там декілька тисяч гривень, тим не менш, таке право є, і держава гарантує це кожній жінці, яка перебуває у такому прекрасному положенні, як вагітність. Наступне запитання, чи вважається день видачі листка непрацездатності, тобто лікарняного, робочим? Дивіться, ви маєте розуміти, що декретна відпустка, тобто відпустка в зв'язку з вагітністю та пологами, розпочинається при настанні 30 тижнів вагітності. Тобто перший день 31-го тижня вже має бути днем відпочинку. Байдуже, коли було оформлено листок непрацездатності. В ньому буде написано, що ви, наприклад, виходите у відпустку з там 4 листопада по, наприклад, там 9 березня. Тобто 3 листопада ви ще працюєте, а 4 листопада ви вже відпочиваєте. Незалежно від того, яким числом було виписано такий листок непрацездатності та коли ви його отримали. Всі ці дати, вони прописуються в цьому листку непрацездатності і вираховуються виключно на підставі медичного висновку, коли вам народжувати. І саме від цієї дати ваш роботодавець відштовхується для того, щоб нарахувати вам всі ці виплати. Запитання про декретну відпустку, а саме про виплати фізичних осіб-підприємців. Фізичні особи-підприємці, які сплачують єдиний соціальний внесок, так само мають право отримати компенсацію від держави, виплату соціальну допомогу, називайте як хочете, в зв'язку з вагітністю та пологами. Якщо ви щомісяця або що там певного періоду, який в залежності від обраної групи оподаткування сплачували єдиний соціальний внесок, ви маєте право на отримання цієї соціальної допомоги. Ви так само берете листок непрацездатності, довідку в податковій про сплату вами за останній рік єдиного соціального внеску і подаєте ці документи разом із заявою до фонду соціального страхування з питань тимчасової непрацездатності. Якщо у вас немає заборгованості перед податковою, вам нараховується соціальна допомога, яка сплачується вам в зв'язку з тим, що до цього часу ви сплачували єдиний соціальний внесок. Питання про декретну відпустку мами 2 або більше дітей, які народжуються одночасно. Чи може вона піти у відпустку раніше, або чи може така відпустка тривати довше. Відпустка в зв'язку з вагітністю та пологами розраховується наступним чином. 70 днів до дати пологів, 56 днів після, якщо у вас має народитися одна дитина, та 70 днів, якщо має народитися 2 та більше діток. Відпустка по догляду дитини до досягнення неї 3 років надається незалежно від кількості дітей, які народилися одночасно. Коли молодшому з них виповняється 3 роки, ви маєте виходити на роботу, якщо немає медичних показань, іти у відпустку на більший строк. Тобто, якщо дитина повністю здорова, навіть якщо їх народилося одночасно 3-4, ви через 3 роки маєте приступати до роботи. Або домовитися із роботодавцем про збільшення цієї відпустки, однак вже без збереження заробітної плати. І це, як ви розумієте, виключно за згодою роботодавця. Тобто, 2 та більше дітей надають нам перевагу лише у декілька тижнів. Тому що одна дитина – це 56 днів після народження, 2 та більше – це 70 днів після народження. Наступне запитання я так само зачитаю.
Уволилась с работы, стала на учет центра занятости, чтобы не терять стаж, хотя и общий. Через пару месяцев случилось чудо, узнала, что мы ждем ребенка. На какие выплаты от государства я могу рассчитывать и до какого периода можно стоять на учете в центре занятости? Як я казала раніше, будь-яка вагітна жінка має право на отримання соціальної допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами. Якщо ця безробітна жінка стояла на обліку в центрі зайнятості, така допомога буде більшою, аніж просто домогосподарці. Тому це є плюсом для вас, тому що ви отримаєте декілька разів більше коштів, ніж якщо б завагітніли, коли не ставали на облік в центр зайнятості. Ви додатково до документів, які необхідні для фонду з питань тимчасової непрацездатності, тобто лікарняний, заяву, подаєте документ про те, що ви стаєте на обліку в центрі зайнятості, і це впливає на розрахунок соціальної допомоги вам. Протягом всього цього часу ви перебуваєте у відпустці, аналогічно із жінкою, яка працювала би, вже коли виходите з декретної відпустки, ви повертаєтеся до центру зайнятості і так само продовжуєте стояти на його обліку, і центр зайнятості підшукує вам нову роботу. Тобто декрет – це такий час, протягом якого ви вважаєтеся нібито працевлаштованою особою, вас не можуть зняти з обліку з центру зайнятості, вас просто, так би мовити, ставлять на режим очікування. І вже коли ви вийдете з декретної відпустки, ви розпочнете пошуки роботи. Наступне запитання: чи може мама дитини віком до 3 років їздити у відрядження? Я так розумію, що йдеться мова про ту маму, яка вийшла до досягнення дитиною 3 років на роботу. Наприклад, дитині виповнився рік, і мама пристала до роботи. Інші умови праці, аніж ті, що були у вас до народження дитини, ви маєте завчасно обумовити з вашим роботодавцем. Наприклад, якщо вам незручно їздити у відрядження, ви маєте про це обумовити перед тим, як виходити на роботу. Якщо ж ваша посада передбачає відрядження, ви, на жаль, зобов'язані в них відправлятися. Якщо ви не хочете їздити у відрядження, це буде підставою для вашого звільнення, тому що ви не виконуєте ваші посадові обов'язки. Тут я маю зазначити, що вас не мають права звільнити до досягнення дитини 3 років, але це може створити вам певні конфліктні ситуації, тому що як тільки дитині виповниться 3 роки, в роботодавці вже буде декілька підстав для вашого звільнення, яке він складав протягом цього часу, коли ви перебували у відпустці. Наприклад, під кінець 3-го року вашої дитини він відправить вас у відрядження, ви відмовитеся, і вже коли закінчиться ця декретна відпустка, це буде підставою для вашого звільнення. Тобто ви маєте зрозуміти, якщо ви не хочете їздити у відпустки, не хочете у відрядження і не хочете позбавлятися вашого робочого місця і зіпсувати відносини з роботодавцем, про це треба обумовити до виходу, підписати окремий трудовий договір із особливими умовами праці. Можливо, не трудовий договір, можливо, певну посадову інструкцію, будь-який інший документ, законодавство цього не визначає. Тим не менш, ваші домовленості мають бути скріплені на папері. Якогось автоматичного права відмовлятися від виконання трудових обов'язків у жінки немає. Якщо вона вийшла з декретної відпустки на роботу, вона має працювати як всі. Якщо, наприклад, ви побачили, що відрядження негативно впливають на ваші взаємовідносини з дитиною, ви можете просто взяти додатково ще відпустку, піти у відпустку по догляду за дитиною до досягнення неї 3 років і вийти вже після спливу цієї відпустки, тобто в 3 роки дитинки, і вже тоді їздити у відрядження. Наступне запитання: чи може жінка отримати компенсацію як працевлаштована жінка і як фізична особа-підприємець? Не компенсацію, а соціальну допомогу, якщо вона і там сплачує внески. Відповідь – так, дійсно можна. Якщо ви сплачуєте як фізична особа-підприємець єдиний соціальний внесок за графіком, у вас немає заборгованості перед податковою, і при цьому ви ще й працюєте, працевлаштовані, і там так само за вас роботодавець все сплачує, ви можете оформити, так би мовити, 2 декретні відпустки. Ви надаєте документи і до фонду соціального страхування від вас, як від фізичної особи-підприємця, і до вашого роботодавця, як від працевлаштованої особи на цьому підприємстві. І отримуєте 2 компенсації, 2 соціальні допомоги у зв'язку із вагітністю та пологами. Тим не менш, ті кошти, які виплачуються державою у зв'язку із народженням дитини до досягнення в неї 3 років, виплачуються незалежно від кількості у вас робочих місць, виплачуються вони в залежності від кількості дітей. На кожну дитинку 40 тисяч гривень, і ці кошти не помножуються, якщо ви працюєте на декількох роботах.
Але ті кошти, які виплачуються до народження дитини, тобто соціальна допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, вона виплачується навіть якщо ви працюєте за сумісництвом ще й фізична особа-підприємець, ви отримаєте і на основній роботі, і на роботі за сумісництвом, і як фізична особа-підприємець. Всі ці суми будуть різними, тому що вони вираховуються в залежності від трудового стажу, від кількості відпрацьованих місяців, від заробітної плати на основному місці роботи за сумісництвом і від тих податків, які ви сплатили, перебуваючи фізичною особою підприємця. Наступне запитання від жінки, яка вже 8 місяців працює на підприємстві, однак її працевлаштували лише 2 місяці тому, коли вона вже перебувала на 6-му місяці вагітності. Запитання там немає, однак я розумію, що вона хоче дізнатися, які гарантії в неї є. Гарантія перша, і це є плюсом, вона може піти у відпустку в зв'язку з вагітністю та пологами. Однак заробітна плата буде, тобто компенсація буде значно меншою, чим була би, якщо б вона була працевлаштована офіційно з першого дня. Тому що кількість відпрацьованих місяців, а відповідно і сплачених податків, впливає на розмір соціальної допомоги в зв'язку з вагітністю та пологами. Якщо ви пропрацювали офіційно лише місяць перед тим, як вийти в декретну відпустку, зрозуміло, що і виплата вам буде майже мінімальна, майже така, яка була б, якщо б ви взагалі не працювали на підприємстві. Якщо ж ви працевлаштувалися б офіційно ще до вагітності, це б значно збільшило вашу виплату. Тобто в цьому випадку ваші трудові гарантії порушені, і треба було все ж таки натиснути на роботодавця для того, щоб він працевлаштував вас офіційно, тому що ви працюєте. Тим не менш, маємо, що маємо. Ваша соціальна допомога буде невеличкою, однак робоче місце за вами зберігатиметься протягом усієї декретної відпустки, тобто до досягнення дитиною 3-річного віку, або навіть більше, якщо ви про це домовитесь із роботодавцем. І останнє запитання – це про розмір виплат у зв'язку із народженням дитини. Тут я хочу одразу пояснити, що в нас є дві виплати. Перша – це, як я вже казала, допомога в зв'язку з вагітністю та пологами, а друга – це виплата в зв'язку з народженням дитини. Якщо першу ви отримаєте на роботі, тобто подаєте документи до бухгалтерії і отримаєте на відкритий соціальний рахунок, то іншу допомогу в зв'язку з народженням дитини ви отримаєте від держави і вже подаєте інший пакет документів до іншої структури. Перший цей розмір, він повністю залежить від вашої заробітної плати, від вашого стажу, скільки ви відпрацювали, і розраховується індивідуально бухгалтерією. А друга сума, тобто допомога в зв'язку з народженням дитини, становить 40 тисяч гривень. І виплачується 10 з копійками при народженні дитини одним платежем, а всі інші розподіляються рівними частками до досягнення дитиною 3-річного віку. Це виходить на сьогоднішній день 866 гривень на кожну дитину. Тобто, якщо ви народили двох дітей, ви отримуєте по 40 тисяч на кожну дитину. Ці виплати, вони йдуть напряму від держави до вас, минуючи вашого роботодавця. А допомога по вагітності та пологах, навпаки, виплачується роботодавцем, і вже потім роботодавець отримує компенсацію від фонду соціального страхування. Але це вже не ваша проблема. Тобто, якщо ви питали, яку суму виплачують при народженні дитини, це 40 тисяч. Якщо ви мали на увазі допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами, сказати не можу, тому що не знаю ані де ви працюєте, ані скільки ви заробляєте, ані скільки ви там пропрацювали. І з цими запитаннями ви можете звернутися до вашої бухгалтерії. Це всі запитання, які в нас були зібрані пологовим будинком Лелека. Я сподіваюся, що ви отримали відповіді на все, що вас цікавило. Якщо ні, ви завжди можете звернутися до мене, і я надам вам більш індивідуальну консультацію стосовно вашої проблематики. Дякую за увагу.